Я вважаю, що дві останні гри, безумовно, були невдалими. Ми сподівалися на кращий результат. Будемо сподіватися на те, що команда, яка пройшла всі матчі з грандами, все ж таки зможе набрати необхідну кількість очок для того, щоб впевнено закріпитися в турнірній таблиці. Щодо тренера, у мене питань нема. Безумовно, я стурбований бажанням і самовідданістю з боку футболістів, але це питання, думаю, керівництво клубу зможе врегулювати. Я підтримую позицію, що якщо не хочете грати за команду, то грайте за гроші. Відповідно, і буде грошова відповідальність за результат. Тобто одна справа, коли люди б'ються за команду, за принципи своєї команди. Безумовно, ми бачили не одну ситуацію, коли команди по півроку не отримували зарплати, але вигравали у грандів і робили проблеми для грандів. Я зараз не буду називати ці клуби, їх багато в Україні, на жаль, були ситуації, що не виплачували зарплати, але команди билися до останнього, з повагою до вболівальника, з повагою до ім'я свого клубу. Яким місцем говорили, будете ви задоволені за підсумками, ну, принаймні, першої частини сезону? В першій десятці.